Міський голова з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаю вас. Чи готові до ймовірних відключень світла? В якому стані пункти незламності? Вітаю, доброго вечора. Станом на зараз у нас 65 пунктів незламності. Вони ще не працюють повноцінно, тому що, слава Богу, є світло, але повна готовність, тобто це всі на базі закладів, комунальних наших закладів, установ, також укриттів, де є така можливість. Тобто ми всі забезпечені генераторами, всі забезпечені буржуйками, запасом дров. І основне, що є достатня кількість пального. Також для нас дуже важливо було на зимовий період часу для нашого регіону забезпечити роботу безперебійно дитячих садочків, шкіл, тому що в звичному режимі вони працюють. Тому кожен заклад отримав по 2-3 генератора, також відповідні засоби для того, щоб в разі відключення світла все-таки діти відвідували дитячі садочки і навчальні заклади. В принципі, готовність досить велика. Досить велика, це 100% чи ні? Чи ще щось потрібно зробити і що саме? Найбільша проблема, яку ми зараз працюємо, це з харчуванням дітей в дитячих садочках і школах. Тому що минулого року не скільки з опаленням, не скільки з, скажімо там, з роботою шкіл, а була проблема з харчуванням. Тому ми працюємо над тим, щоб це було безперебійне харчування, і щоб люди там не виходили в 4-й ранку, в 3-й ранку виходили, особливо в дитячих садочках, щоб приготувати їжу. Тому ми зараз поставляємо ще додаткові генератори на саме кухні для того, щоб готувати їжу. Це була найбільша така проблема минулого року, тому на цьому ми сконцентрували увагу. А генератори вже закуплені, вони вже є, їх потрібно тільки встановити, так? Вони встановлені, там є своя специфіка, тому що де потрібно трьохфазні, де потрібно двохфазні, тому що відрізняється в кожному навчальному закладі, але всі ці генератори є, і от ми якраз їх зараз тестуємо по навчальному закладу. Як з поінформованості франківчан щодо того, де знаходяться пункти незламності? Є якісь вказівники, чи є інтерактивна мапа? Звідки люди дізнаються цю інформацію? У нас є інтерактивна мапа, але ми по досвіду розгортаємо поступово. Спочатку розгортаються це спільні такі з ДСНС пункти обігріву, яких є 5, та потім ми розгортаємо вже всіх комунальних установах і навчальних закладах. По досвіду це працювало минулого року, і в принципі з інформуванням не було такої великої проблеми. Додатково актуалізуємо зараз карту, тому що є зміни, тому інтерактивна карта є якби в доступі, але потрібно буде ще поновити і по кожному під'їзду наклеїти, де найближче є пункт незламності. Ми, як правило, це оголошення робили, афіші робили, оголошення на зупинках через радіо вуличне. Тобто ми робили, де найближче є від тої чи іншої зупинки, чи від тої чи іншої мікрорайону, де є найближчий пункт незламності. Дякую, пане Руслане, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, говорили про те, як місто готується до ймовірних відключень електроенергії.